Олег, how are you? Как вы? Як ви себе відчуваєте? Нормально себя відчуваю, у меня ще голова кружится, я не прийшов в себе, бо ще этой ночью я був зовсім в інших умовах, як і всі мої колеги, які зараз визволені, які добираються сюди в Вільню. Нам нужно было подписать помилование.